Вітаю, шановні телеглядачі! Як завжди у цій порі програма «Це вас хвилює». Сьогодні ми будемо говорити про актуальні питання реформування системи органів юстиції. Сьогодні у нас в гостях начальник Головного територіального управління юстиції Миколаївській області Роман Іванович Возняк. Вітаю вас, пане Романе. І перше запитання. Раніше було анонсовано, що будуть відбуватися зміни в структурі органів юстиції. Чи відбулися якісь вже зміни? Так, відбулися. Я хотів би проанонсувати не тільки зміни, а проанонсувати те, що сьогодні всі органи державної виконавчої влади анонсували процес спочатку реформування. І я з гордістю хочу сказати, що саме система Міністерства юстиції, вона не тільки проголосила, що ми стоїмо на шляху реформ, ми вже перший етап реформ закінчуємо. Основним питанням, яке стояло у нас на першому етапі, це прибирання дублюючих функцій і ліквідація тих органів, які не є потрібні на сьогоднішній час. Вже відбувається процедура кінцевої ліквідації такої органу, як Державна виконавча служба України, яка була окремим органом урядового управління, і Державної реєстраційної служби України. Дані функції передані до відповідних департаментів Міністерства юстиції, і на сьогоднішній день відбувається засідання ряд кадрових комісій, оновлюється керівний склад. Я хотів би зазначити, що з керівництва обласних управлінь юстиції з 85 осіб 47 осіб були звільнені за наслідком кадрових комісій. І наразі відбувається другий етап засідань кадрової комісії стосовно керівництва районних, міських і міськрайонних управлінь юстиції. Вони вже почалися по ряду областей, і ми чекаємо також відповідної комісії з Мін'юсту на теренах Миколаївської області. Основна мета, що повинні прийти молоді люди, амбітні, ініціативні, які будуть чесно працювати, які будуть розуміти, що державна служба – це передусім служба сервісу для наших громадян. Я нагадую нашим телеглядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, тож зараз на своїх екранах ви зможете побачити телефон гарячої лінії, за яким ви можете зателефонувати, задати своє запитання з теми реформування системи органів юстиції. Що ж, ми продовжимо наступне питання. Які терміни передбачаються проведення, власне, самого реформування? Ми плануємо, що повну процедуру реформування ми закінчимо протягом 2 років. Тому що ставити питання про те, що провести реформу там можна за тиждень, але ми стоїмо на позиції для того, щоб провести цю реформу якісно, передусім. По-друге, ми робимо кроки для реформування, ми вивчаємо різні концепції різних країн світу і одночасно використовуємо декілька концепцій стосовно організації роботи надання державного сервісу. І та концепція, яка краще застосовується в нашому суспільстві і визнається європейською спільнотою, вона залишиться і буде мати результат. Одних із новел, які сьогодні вже є, це ми очікуємо в грудні 2015 року появи нового інституту приватних виконавців, які будуть працювати на паралельному рівні з державною виконавчою службою, але це надасть можливість появи конкурентного становища процеси виконання рішень судів та інших державних органів, і у людини появиться можливість права вибору, куди звернутися за виконанням рішення суду. Так, передусім, держава передбачає, що деякі категорії справ залишаться виключно в компетенції державної виконавчої служби. Це стосовно інтересів держави, рішення судів, це стосовно вселення-виселення осіб з помешкань. Можливо, це будуть додаткові внесені народними депутатами категорії справ. Але найголовніше, що процедура конкурентного становища, вона надасть змогу ліквідувати корупційні чинники, які сьогодні, на жаль, є, і ми визнаємо, що вони є в системі державної виконавчої служби, і надасть змогу підвищити і якість, і кількість статистичного виконання рішень судів. Тому що сьогодні у нас, за і нашими оцінками, і за оцінками наших міжнародних колег, у нас наднизький рівень виконання рішень судів. Тобто суди видають рішення, але вони реалізацію в житті не мають. Другий етап реформування – це запровадження багатьох електронних сервісів, про які ми говорили на попередніх передачах. Сьогодні вже ми працюємо в цьому
Сьогодні вже повністю працює онлайн-сервіс юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Довідки, витяги ми можемо отримувати вдома, маючи доступ до системи інтернету. Нам не потрібно ходити до чиновника, не потрібно стояти в черзі, не потрібно платити хабарі. І я звертаюся із оголошенням, з проханням до громадян. Якщо вам потрібна довідка, виписка з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Якщо вам потрібна інформація про стан юридичної особи, зайдіть на електронний сервіс Мін'юста. Там є дві категорії інформаційних довідок. Є безкоштовна інформація стосовно стану і є довідки виписки платні. Так, платне. Сплатити вартість можна за допомогою банківської платіжної картки або кредитної картки. Але найголовніше, що користуючись даним сервісом, ми сплачуємо на 25% менше адміністративний збір, аніж сплачується, якщо людина звертається до безпосередньо державного реєстратора. Певний час були проблеми щодо прийняття іншими органами даних документів, тому що документи, які люди роздруковують вдома на принтері, вони не містять тих реквізитів, які ми звикли. Це печатка і підпис чиновника. Вони містять лише унікальний електронний цифровий код. Були проблеми з банківськими установами, але міністром юстиції з координацією з головою Національного банку України підготовлено відповідного листа до всіх банків. І сьогодні ми вважаємо, що проблема зняття, банки безперешкодно приймають всі ці документи до відома. Крім того, я хочу зазначити, що в Міністерстві юстиції працює цілодобова гаряча лінія, куди можна звернутися в разі того, що якийсь чиновник, якийсь орган не приймає електронні довідки і витяги. Відразу буде реагування на рівні вищого керівництва нашої держави. Ми плануємо передати максимум функцій з 1 січня 2016 року в питаннях державної реєстрації нерухомого майна та їх обтяжень до органів місцевого самоврядування, а також до системи приватних і державних нотаріусів. Це також створює конкурентне спроможне середовище. Людина буде обирати сервіс, де їй зручніше, де їй краще. Людина буде обирати той сервіс, який знаходиться ближче до її помешкання. Людина буде обирати там, де не потрібно гаяти час і кошти на те, щоб їхати на автобусі, добиратися, стояти в черзі. Вони будуть працювати в однакових умовах, але дана процедура, вона ще передбачає маленький крок і в питаннях адміністративно-територіальної реформи. Адже якщо послуги з державної реєстрації прав на нерухоме майно та їх обтяжень будуть надаватися працівниками органів місцевого самоврядування, то 100% адміністративного збору буде залишатися в місцевому бюджеті. Із цих коштів місцевий орган самоврядування зможе формувати свій бюджет, вирішувати якісь соціальні питання, будувати школи, будувати дитячі майданчики, садочки і так далі, і таке інше. Тому я звертаюся також до представників місцевого самоврядування. Подивіться, сьогодні вже є ряд законодавчих актів, які дають можливість підготовчу стадію пройти і підключитися до реєстру. Відберуть відповідних кваліфікованих фахівців, навчіть їх працювати, ми допоможемо, до нас звертатися для того, щоб 1 січня ви змогли також формувати свої місцеві бюджети, які нададуть вам можливість покращити соціальний захист наших громадян. Крім того, дане право по реєстрації нерухомого майна буде також передано банківським установам, які будуть акредитовані в Міністерстві юстиції. Планується, що вартість послуг буде взагалі у будь-якому органі однаково. А людина буде обирати, де їй зручніше, де їй комфортніше, де не вимагають хабарі, де роблять чітко, по закону і швидко. Людина буде туди обирати і туди йти. Крім того, Рад Верховний передбачає, що з 2018 року ми надамо можливість подавати заявки на реєстрацію речових прав та їх обтяжень, а також похідних прав взагалі в електронному вигляді. Людина, будучи вдома за комп'ютером, буде сканувати свої документи, відправляти відповідно державному реєстратору, або це буде державний нотаріус, або це буде приватний нотаріус, або це буде працівник банківської установи, або орган місцевого самоврядування. Тобто людина буде обирати, кому його направити, не виходячи з дому, за допомогою банківської платіжної картки сплачує державне мито або адміністративний збір, направляє в електронному вигляді відповідні документи і заяву, реєстратор відпрацьовує, так само в електронному вигляді повертає відповідний результат, в реєстри вносяться зміни, людина роздруковує, має свої документи, які має. Наші реформи направлені на те, щоб людина взагалі не була вимушена спілкуватися з чиновниками.
Це по-перше, надасть змогу людині в будь-який зручний для неї час виконувати певні правові дії, які їй необхідні. Чи це буде ночу, чи це буде вранці, чи це буде в обід, а не тільки в робочий день, коли державний службовець працює. По-друге, не буде контакту між чиновником і людиною, не буде можливості вирішувати якісь питання в позазаконний спосіб. Це буде відбуватися в автоматичному режимі. Я думаю, що за той час, який ми анонсували, початок реформ ми анонсували на протязі перший етап, на протязі 2016 року, 2017-2018 рік, ми повинні вже це закінчити. Майже те, що все ми запланували, ми виконали вже, тому що запровадження вільного доступу до онлайн-сервісів Мін'юсту відразу підняли рейтинги України на 30, майже 40 пунктів в рейтингу свободи ведення бізнесу. І це зазначають наші міжнародні експерти. Я думаю, що дані реформи вони дадуть можливість, по-перше, побудувати прозоре суспільство, демократичне, громадянське, а по-друге, зробити інвестиційну привабливість нашої держави також на високому рівні, для того, щоб люди повірили в нашу державу, люди повірили в нашу економіку, вкладали сюди кошти, вели бізнес, сплачували податки, а за ці податки наші громадяни могли також захищати свої соціальні інтереси, права і почуватися себе захищеними і щасливими. Я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, тож, будь ласка, телефонуйте, ставте свої запитання. Як підтвердження ваших слів про те, що реформи працюють щодо онлайн-сервісу, який ви згадали, є така інформація, що вже понад 20% усіх довідок, витягів та виписок громадяни отримували саме на сайті Мін'юсту. Це ще раз доводить, що реформа працює і корисна кожному українцю. І це менше, ніж за місяці роботи цього реєстру. Я думаю, що чим більше він працює, чим більше ми з вами говоримо про це, люди будуть знають, власне, знати про це і звертатися до електронних сервісів. І я хочу сказати, що чому першим етапом було саме запровадження електронних сервісів? Тому що за аналітичною статистикою, бюджет, корупційний бюджет отримання довідок і виписок з єдиного державного реєстру складав, ми просто вдумайте в цифру, біля 42 мільйонів гривень на рік. Це був корупційний бюджет, корупційних складова хабарів, тому що ну для кого не секрет, для того, щоб вчасно, швидко і так далі отримати довідку, вартість вирішення питань, як у нас люблять, да, в місті казати, складала від 100 до 300 гривень. І перерахуючи кількість витягів, можна зробити приблизно прогнозовану... Щоб не стояти в черзі? Так, щоб не стояти в черзі, щоб отримати швидко, тому що хтось там з представників бізнесу приймав участь у конкурсних торгах, і йому треба вчасно подати пакет документів, да? Йому треба довідка або виписка треба. Він приходив до державного реєстратора, там була черга, він шукав шляхи, як обійти цю чергу. Крім того, було ряд людей, які надавали такі послуги, як постояти в черзі замість когось, також за відповідну платню, да, яка також не є досить законною платнею. Сьогодні людина не має необхідності йти до цього державного реєстратора і шукати шляхи корупційного вирішення питань. Сьогодні він заходить, онлайн-сервіси працюють, я хочу наголосити, 7 днів на добу, 24 години на тиждень. Час отримання довідки від 15 секунд до 5 хвилин. Може бути трошки більше, коли йде навантаження реєстру в робочий час. Але я думаю, що навіть якщо ми отримаємо довідку виписку за 10 хвилин з вами, то це все одно швидше, ніж ми з вами вийдемо з дому, сядемо на маршрутку, поїдемо до відповідного центру надання адміністративних послуг, постоїмо в черзі, потім сходимо в банк, оплатимо, принесемо квитанцію, потім повернемося. Я думаю, що це все одно більше, ніж 10 хвилин. Скажіть, це цілодобово працює? Тобто цілодобово. Я і вночі можу 24 години на добу, 7 днів на тиждень, 24 години на добу. Людина може в будь-який час зайти на сайт Міністерства юстиції України, там є в правій колонці банер «Електронні сервіси», зайти, вибрати той сервіс, який йому необхідно, обрати, маючи банківську платіжну картку, якщо це платний витяг, заповнити дані, вказати адресу своєї електронної скриньки, відразу з банківської установи приходить квитанція сканована, тобто він може її роздрукувати і собі підшити. На цій квитанції написано не тільки про те, що людина сплатила адміністративний збір, а ще й цей код, за якому йде пошук. Ще найголовніше, що хотілося б звернути увагу, що коли людина один раз роздрукувала платну довідку або витяг, ця людина може
протягом року безкінченну кількість разів роздруковувати цей витяг вже безкоштовно. Як було раніше, наприклад, людина приймає участь у конкурсних торгах, де замовниками є кілька організацій. І в кожному в пакет документів треба було покласти цей витяг. Треба було замовляти державного реєстратора декілька витягів або кожного дня ходити і сплачувати адміністративний збір. Сьогодні раз замовили, раз отримали. Якщо він в часі діє і задовольняє замовника, роздруковувати безкінченну кількість разів, надаєте. А особа, яка приймає, на сайті є також інші підрозділи, які говорять про те, що видача довідки і перевірка довідки. Безкоштовно заходите, вбиваєте цей номер, ви бачите скан-копію цієї довідки. Зрівняють, ага, це та сама, вона діє, все. Тобто буквально декілька хвилин займає, що її отримати, що її перевірити. Так. Все елементарно. Але ще є один крок, що ми плануємо. Ми плануємо відкрити найбільшу кількість реєстрів, які є в державі, і внести зміни до нормативно-правової бази нашої України, щоб людина взагалі не подавала нікуди довідки, виписки, витяги і так далі. Для чого? Якщо ця інформація є в реєстрі, людина звертається, ну, наприклад, там, до нотаріуса для вчинення якоїсь дії, нотаріус сам заходить в реєстр і бере сам цю довідку. Якщо людина звертається до чиновника, чиновнику потрібна ця довідка для виконання певних повноважень, чиновник не просить людину навіть заходити в реєстр і витрачати кошти на роздруківку. Чиновник сам бере, заходить і роздруковує. Це наступний шлях нашої реформи. Тут треба змінити ряд законодавства, ряд постанов уряду. Вони вже сьогодні опрацьовані. Вони опрацьовані разом з Кабінетом міністрів України, вони опрацьовані разом з адміністрацією президента України. Я думаю, що в найближчий час ми побачимо кардинальні зміни в даній ситуації. Так, дуже дякую, така повна розширена відповідь щодо сервісів, які вже, власне, діють. І ще одне запитання, досить актуальне, це про питання про процес очищення влади. В чому полягають основні принципи, власне, очищення влади? Ну, ви знаєте, тут ми знаємо, що відповідний закон про очищення влади було прийнято у вересні минулого року, і основна його ціль – визначити тих осіб, які були безпосередньо причетні до узурпації влади і встановлення, ну, фактично авторитарного режиму правління в нашій державі. Очищення і люстрація, вона відбувається з метою встановлення кола осіб, які були причетні до узурпації, і відсторонення на певний час, який встановлено законом, даних осіб від управління державою. Деякі представники тодішньої влади сьогодні в засобах масової інформації, в суспільстві говорять про те, що цей закон неправильний, цей закон недемократичний, що Венеціанська комісія зробила негативний якийсь висновок. Дуже багато ще на цій інформації. Да, я думаю, що зацікавлені в поданні тієї інформації тільки ті особи, які бояться проходження перевірки і розуміють, що вони цю перевірку можуть не пройти. Але Венеційська комісія зробила свій висновок. І висновок нам було доведено на колегії Міністерства юстиції, яка була під головуванням Яценюка Арсена Петровича, прем'єр-міністра України, 22 червня 2015 року. Міністр юстиції доповів, що Венеційська комісія зробила висновок. Перше, що закон про люстрацію, сама процедура люстрації в Україні є унікальним. Таким є унікальним в тому вигляді, що він не застосовувався в жодній європейській країні. Він унікальний. Він, Венеційська комісія, вона своєму висновку гарантувала право нашої держави проводити дану процедуру перевірки і прийняття рішення щодо можливості чи неможливості перебування певних осіб, представників державної влади, на відповідних посадах. Венеційська комісія зазначила, що перевірка може відбуватися відносно суддів Конституційного суду, які були причетні до процедури узурпації влади паном Януковичем. Це про те, що говорили, що це неможливо. Але Венеційська комісія зробила ці висновки. Є певні рекомендації до технічного шляху даної процедури. І це все враховано. Але даним законодавством передбачено, що вся процедура перевірки повинна пройти до 2016 року. І враховуючи позитивний висновок Венеційської комісії,
Я впевнений про те, що в нашій державі відбудеться повні по всім категоріям державної службовців, по всім категоріям державної влади. Окрім того, я хотів би зазначити, що саме на колегії міністрів України, прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком було надано доручення керівникам фіскальної служби, керівникам МВС України, керівникам СБУ провести процедуру люстрації і перевірки відносно своїх працівників, надати відповідні всі документи до органів, які займаються перевіркою, і закінчити цю процедуру у строки, визначені законом. Тому цей шлях безповоротний, і ми його повинні пройти, так як пройшли більшість країн, які сьогодні розвиваються. Я хочу ще раз підкреслити, що всі ті спекуляції, які зараз щодо висновків, які винесла негативних Венеціанська комісія, вони всі є безпідставними абсолютно. Я можу сказати навіть те, що ставити мови про те, що висновки негативні, неможливо. Венеціанська комісія підтвердила, що закон є, процедура може відбуватися в такий спосіб, який визначено законом, процедура правильна, і цей закон є унікальним. Ми його повинні виконувати. Дякую. Думаю, що нашим телеглядачам була ця інформація досить корисна, тому що особисто я з різних джерел так дізнавалась зовсім, наприклад, протиполежне, що мені казали, а коли на тебе діє цей тягар, тиск засобів масової інформації, часом навіть не знаєш, що можна думати. А так от, як людина з перших вод, компетентна, нам все з вами пояснила. Що ж, наше наступне запитання. Скажіть, будь ласка, як проводиться підготовка до розгортання системи надання безоплатної вторинної правової допомоги? Ну, знаєте, це також один із кроків реформ і саме реформ держави в системі захисту прав людини і громадянина. Ми всі знаємо, що у нас вже створені регіональні центри в областях по наданню безоплатної правової допомоги. До 1 липня вони надають допомогу в кримінальних процесах і адміністративних процесах. Тобто, якщо людина затримана, відповідний правоохоронний орган інформує Центр безоплатної правової допомоги про затримання особи. Протягом 2 годин відповідний центр повинен надати безкоштовного адвоката даній людині, для того, щоб надати допомогу в захисті своїх прав і свобод. Я хочу сказати, що за час роботи даного центру ми маємо велику кількість виправдовуваних вироків суду відносно осіб, яких звинувачували в тих чи інших діяннях. І ми можемо говорити про те, що в даному аспекті значно покращено. Саме найголовніше, що цю допомогу надають адвокати України, які занесені до реєстру, а Центр безоплатної правової допомоги, він оплачує роботу даних адвокатів. Але держава пішла далі. Ми розуміємо, що допомогу сьогодні люди потребують не тільки в кримінальних процесах, і не тільки в адміністративних. Люди потребують допомогу по цивільним справам, по сімейним справам, по господарчим справам, по взаємовідносинам з органами влади. І з 1 липня вступає в дію законодавство стосовно надання безоплатної правової допомоги по всім іншим справам слабозахищених верств населення. 1 липня ми відкриваємо двері 3 центрів надання безоплатної правової допомоги. Це 1 Миколаївський, це 2 Миколаївський і Вознесенський центр. Назва 1 Миколаївський, 2 Миколаївський, це не говорить про те, що тільки мешканці міста Миколаєва і або міста Вознесенська можуть отримувати допомогу. Дані центри, вони будуть опрацьовувати всю область. Ну, наприклад, 1 Миколаївський місцевий центр з надання безоплатної правової допомоги, його юрисдикція буде поширюватися на Березанський, Миколаївський, Новоодеський, Очаківський, місто Очаків та Заводський і центральний район міста Миколаєва. Значить, двері відкриє 1 липня даний центр, він знаходиться місто Миколаїв, вулиця Образцова, 4/2. 2 Миколаївський центр безоплатної правової допомоги. Його юрисдикція буде поширюватися на Баштанський, Березнегуватський, Жовтневий, Казанківський, Новобузький, Снігурівський, Ленінський, Карабельний район міста Миколаєва. Адреса – вулиця Космонавта, будинок 61. І Вознесенський місцевий центр, юрисдикція буде по Арбузинському району, Братському, Веселиновському, Вознесенському, в Радіївському, Доманівському, Юланівському, Кривоозерському, Первомайському, міста Вознесенськ, Первомайськ та Ніжний Кіровоград. На система розвитку безоплатної правової допомоги вона включає в себе первинний аналіз осіб, які потребують цієї допомоги,
І тут вже є обов'язок також представників органів місцевого самоврядування визначити відповідні штатні одиниці своїх працівників, які будуть надавати первинну допомогу людині. Потім людина буде звертатися відповідно до центрів, якщо їй потрібно. А це і слабозахищена верства населення, це і інваліди, це учасники АТО, це члени загиблих, члени сім'ї загиблого. Буде прийнято рішення, що людині дійсно потрібна допомога. Надається безкоштовно адвокат, який буде писати всі процесуальні документи, який буде представляти дану особу в органах судової влади. Особи не буде потрібно жодної копійки витрачати на надання юридичної допомоги. Це ту гарантію, яку ми взяли перед суспільством, це той обов'язок, який ми взяли перед європейською спільнотою. І я впевнений, що той позитивний результат, який ми показали в кримінальному процесі, в адміністративному процесі, ми показуємо в усіх інших галузях за нашого законодавства, і людина буде дійсно почувати, що їй не потрібно шукати кошти, сплачувати надвеликі кошти за послуги адвоката, якщо сусід побудував якусь там незаконну пристройку, якщо людині потрібно нарахувати пенсію, а пенсійний фонд відмовляється, якщо орган державної влади виніс якесь неправомірне рішення і треба оскаржувати в адміністративному суді, цю допомогу ми надамо безкоштовно. Наші адвокати, високопрофесійні адвокати Миколаївської області, будуть якісно надавати допомогу. А центр зі свого боку будуть моніторити якість надання цього послуги, для того, щоб людина почувала, що держава надає дійсно високоякісний сервіс. І держава є найбільш конкурентоспроможним органом в захисті прав людини. Дякую вам сьогодні величезне. Час нашого ефіру, на жаль, підійшов до кінця. Нагадую, що сьогодні з нами в студії був начальник головного територіального управління юстиції Миколаївської області Возняк Роман Іванович. На все добре, приходьте до нас ще. Думаю, що нашим глядачам буде надзвичайно цікаво дізнатися щось нове в сфері юстиції. Що ж, дякую вам, на все добре.